тут лежала свиня у нас, відпочивала, поки ми її не вигнали з дому. А потім тут оселився наш пес, який прив'язаний біля калітки. Він тут охороняв будинок, був як господар, щоб ніхто не зайшов. Сім'я Юрченків у перші місяці повномасштабного вторгнення вимушено залишили свій дім у Посадпокровському через постійні обстріли. А коли повернулися, побаченим були шоковані. Диван старий погризли свині, і там трупачки лежали на дивані. Скелети від курей, від собак, від котів, навіть були. Віранда була зруйнована, тут був приліт перед вірандою. Вирва була, ну все зарощує бурянами. Ну, було дуже сумно. Перші два дні ми доходили до тями. Перше, що довелося робити господарям – зачистити подвір'я та будинок від вибухівки. Власники кажуть, уламки снарядів доводилося діставати звідусіль – зі стін, стелі і навіть дитячої шафи. Наслідки пошкоджень заклеїли звичайними наліпками. Подружжя власноруч затуляли діри на місці вікон та дверей, вивозили будівельне сміття. Згодом на допомогу родині прийшли волонтери Добробату. Вони відбудували нам велика допомога з їхньої сторони. Ремонтні роботи тривали близько місяця. Працювали волонтери швидко, адже зруйнованих будинків у Посадпокровському 90%. Цей об'єкт ми разом із власником, з нашими волонтерами відбудували до цього стану. Стіни звели, фундамент, також дах зробили. І надалі будемо рухатися. У складі Добробату кілька сотень людей, які зголосилися допомагати відбудовувати те, що пошкодили окупанти. Серед них пані Любов. Жінка з Херсону. Коли місто визволили від окупантів, дуже хотіла докласти руки до відновлення свого регіону. І вже понад півроку працює у Добробаті на волонтерських засадах маляркою. У мене була дуже велика депресія, не знали, як допомогти. Шукала по різних телеграм-каналах, де можна, щоб якось хлопцям допомогти. А перший об'єкт був дуже страшний, там дом розбитий зовсім, гараж розбитий зовсім. Наші хлопці хотіли витягнути машину звідти, вона обгоріла, так вона припаялася до землі, так машиною ми її не здвинули, ту машину. Страшно було, дуже страшно. Працюють волонтери Добробату у 7 областях України. Відновлюють не лише приватні будинки, а й пошкоджену інфраструктуру, понівечені школи та лікарні. Амбасадор проєкту Володимир Крейденко каже, якщо комусь потрібна допомога у відбудові зруйнованого майна, люди залишають заявки на їхньому сайті. Є веб-сайт Добробат. На цей веб-сайт люди загружають інформацію про свої будинки, про пошкодження, фотографії. Після того виїжджає представник волонтерської організації на цей об'єкт. Він перевіряє, дивиться, чи ті пошкодження, які сфотографовані, відповідають тим той інформації, яку заповнила людина. Якщо у нас є такі матеріали, якщо у нас є вільні руки, то одразу там узгоджується з господарем ця відбудова, і наші добробатівці виїжджають. Лише в Херсонській області руками добробатівців уже відновлено понад 300 об'єктів. До холодів намагаються встигнути зробити якомога більше. Матеріали для відбудови отримують від європейських донорів. За свою роботу грошей не беруть. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.